справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. 4 жовтня – Всесвітній день захисту тварин. Це свято, яке допомагає об'єднати зусилля усіх, хто дбає про домашніх і бездомних тварин. А якою буде погода у Тернополі і на Тернопільщині, дізнаємось у тернополян. Область. Хмарно з проясненнями. Вночі та вранці часом дощ. День місцями невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. День місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 8 градусів тепла. В день 10-15 градусів тепла. Привіт в школі номер 5. Погода у місті. Хмарно з проясненнями, вночі та вранці часом дощ, вдень невеликий дощ, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 3-5 градусів тепла. Вдень 12-14 тепла. Усім гарного дня! Четвертого жовтня свої іменини святкують Андрій, Данило та Дмитро. Від себе бажаю, нехай вас накриє фінансова лавина і закрутить вир удачі. А я прощаюся із вами. Зустрінемось на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.